Сильний сніг цієї ночі обіцяють синоптики на Київщині та Чернігівщині. Настигне хуртовина й завтра майже скрізь в Україні. Шпаркий вітер, а на дорогах ожеледиться. Така погода, за словами метеорологів, протримається принаймні кілька днів. У столиці через снігопад, який почався ще вночі, скасували частину рейсів в аеропорту Київ. На автошляхах весь день затори. Водіям доводилося стояти по кілька годин. З деталями Олексій Гоман. Четверта година дня. Житомирська траса столиці. Кілька сотень автівок стоять у 5-кілометровому заторі. Полтора чи два часа десь стоїмо. А ви просто їхали, вам потрібно було просто розвернутися? Так, да, ми розвернулися і все. І на цьому приїхали. Стою на дворі, бо на дворі тепліше, в машині закінчилось паливо. Стою, чекаю. Оминути затор деякі водії намагаються тротуарами. Пасажири ж громадського транспорту виходять з маршруток. Кажуть, пішки швидше. Усі зупинились через три вантажівки. Вони заблокували шлях, не можуть піднятися вгору через негоду. Почали фури йти. І на підйомі почали легкові їх дуже сильно різати. Вони хочуть вибратися, легкова під'їжджає і не дає. Самі буксують, за чого це і вийшло, за чого фури поставали. Тягнучка і біля столичного міжнародного аеропорту Київ. Крізь хурделицю ледь видно світлові маяки литовища. Керівництво повідомляє, на висоті більш як 500 метрів нульова видимість. До того ж, вітер дме в бокову частину злітної смуги. Підійматися літакам небезпечно. Чотири рейси скасували. Змінити плани довелося більш як 400 людей. Віталій разом із дружиною і дітьми вирушив у подорож до Литви. Квитки не можна здати, можна повернути гроші на Wizz-Air рахунок. Перенесемо на більш пізній період. Віталій киянин каже, поїде додому. А от Ірина з Чернігова збиралася помандрувати до Польщі із двома дітьми. В цій очереді, так, може, минут 30, так точно, а в 12-тих, ну, там сумасшедше, я думаю, що ще часа три прийдеться стояти. На завтра перенесли регістрацію. Ви київлян? Ні. І де ночувати? Предоставляють гостиницю. Оплачує авіакомпанія? Должна, по крайній мірі. Проживання в готелі дійсно має оплатити авіакомпанія-перевізник, каже речниця аеропорту Київ. А ще повідомляє, змінити плани доведеться і пасажирам деяких рейсів, які мали сьогодні прилетіти. Прибуття кількох лайнерів перенесли до Борисполя. Вітер там дме вздовж посадкової смуги, тож приземлятися легше. Два українських рейси із Одеси і Львова, рейс авіакомпанії Wizz-Air і рейс авіакомпанії Ернест. Італійської із Мілана. На даний момент вже відмінено 5 рейсів авіакомпанії лоукостів, це Wizz-Air і Ернест. Не полетять люди в Катовице, Люблін, Дортмунд, Неаполь. Адміністрація аеропорту просить пасажирів стежити за змінами в розкладі на офіційному сайті литовища і приїжджати на реєстрацію заздалегідь. Олексій Гоман, Дмитро Климюк, Вадим Тимофеєв, Сергій Тищенко. Новини на першому.